Їй всього 2 роки, а вона намалювала майже 30 картин. Дніпрянка Ніка Стрілецька встановила рекорд України як наймолодша авторка персональної виставки живописних та графічних творів. Мама юної рекордсменки, художниця Тетяна Охрименко, вирішила зробити спільну з донькою експозицію картин. Каже, аніскільки не образилася, що творам дівчинки приділили більше уваги. Про феномен передачі таланту від мами дитині дізнавалася наша Ірина Каблоцька. Очікування відкриття подвійної виставки – справа довга, і маленька Ніка стомилася. Мама знаходить для доньки затишне місце. Так, держи бумагу. Процес творчості ніщо не зупинить, якщо перед Нікою з'являється чистий папір. Малювати можна 2 пензлями відразу, додати до акварелі маркери. Ніка ще не знає, що це називається змішана техніка. Втім, найулюбленіше все ж таки олія. Зазвичай маленька художниця самостійно готує палітру для живопису. Обычно детки переворачивают краски и размазывают руками, а Ника, она именно берет кисть и смешивает и наносит на холст. Вот это, конечно, для меня как художницы это удивление, что в таком раннем возрасте. Она повторяет маму, потому что она всегда со мной. С самого рождения она в колясочке и смотрит, как я пишу, поэтому она всегда за мной повторяет. Відвідувачі виставки говорять, ця дівчинка кидає виклик сучасним абстракціоністам. З феноменом художниці погоджуються мистецтвознавці. Давайте лише подивимося хоча б на живописні твори. Як вона володіє кольором, як вона сполучає відтінки, як вона створює не статичні композиції, а динамічні, сповнені руху. І дійсно, знаєте, роботи дитини саме у такому віці, вони відзначаються надзвичайною щирістю. Чим діти відрізняються від нас? Вони ніколи не будуть питатися, що вірно, а що ні. Вони роблять так, вони творять так, як вважають. Як вважають за потрібне, і це дійсно вірно, вони так вважають, і це дійсно правда, і правда за ними. Зрозуміло, що мама оформила твори так, щоб вони виглядали виставковими, але Тетяна каже, що у жодному разі не домальовує картини доньки, крихітка сама заповнює полотно і сама вирішує – твір готовий. Ось зараз, не звертаючи увагу на те, що почалась урочиста церемонія, Ніка завершує свою акварель. Сьогодні ми дуже вражені тим, що на цей рекорд претендує найменша наша рекордсменка, який 1 рік 11 місяців. І ми оголошуємо, що це досягнення входить до Національного реєстру рекордів України. Зараз я спробую Ніки вручити сертифікат. На погляд рекордсменки, композиція цього документа теж потребує художнього допрацювання. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11-го каналу.